Фінішував 13-й конкурс дитячої творчості «Майбутні країни у мріях дитини». Переможців другого обласного етапу та всеукраїнського фінального відзначили у головному управлінні Державної фіскальної служби в Тернопільській області. Цьогорічне нагородження у цікавій формі. Селекторний зв'язок з Києвом та з усіма областями. Я дуже радий, що ми знову проводимо цей конкурс цього року. І я дуже радий бачити зараз на екранах різні регіони. І це не зовсім звичайна картинка для нас, коли ти бачиш тільки колег і бачиш і розмовляєш про робочі питання. А ти бачиш дітей, ти бачиш майбутнє нашої країни. Дійсно, цей конкурс проводиться вже більше 10 років. Він змінював назву, формат. Починалось це і не в фіскальній службі, а коли в нас була інша назва і ім'я. Але сама ідея і те, як діти кожного року виражають свої емоції, виражають свої почуття, як вони бачать майбутнє, а вони і дійсно є наше майбутнє, це вигляд того, як ми з вами будемо жити подалі, як ми будемо, як суспільство буде існувати, як будуть сплачуватись податки, на які нужди ці податки будуть витрачатися, і особливо важливо, щоб вони витрачалися на наше майбутнє, на наших дітей. 19 фіналістів – переможці обласного туру. Загалом в Тернопільській області взяли участь в конкурсі 350 учнів, а в Україні – 11 тисяч. Зрозуміло, що дітям важко сприйняти суть податків, митних платежів, але їхні перші спроби доволі успішні. Незважаючи на художню інтерпретацію, є мудрі навіть далекоглядні економічні висновки. Роботи цікаві, змістовні, з оригінальним підходом. Кожен, ну, скажімо так, вкладає в нього всю свою душу, всі свої старання. Я, ну, навіть коли малювала малюнок, ну, це був перший раз, коли я малювала на конкурс, я не могла подумати, що навіть буду в цій залі і буду в цьому приміщенні, але завдяки моїй вчительці, моїм батькам і всім тим, хто, ну, допомагав мене, підтримував, я зараз тут. Я дуже люблю писати літературні твори. Інколи пишу їх на уроці або на перерві. Ну, більшості мені допомагає, мене вислуховує вчителька моя з української мови, і вона мені допомагає. Пишучи цей твір, я в свою героїню Мар'янку, яка вчить у школі економіку, зовсім її не розуміє і вважає її абсолютно непотрібним предметом, з часом вона глибше вчить її, глибше розуміє сутність податків, сутність економіки, сутність того, як це потрібно для майбутнього нашої країни. І з часом вона дійсно стає більш свідомою і більш освіченою в цьому питанні. У фіналі всеукраїнського конкурсу у Києві відзначена за третє місце Таня Осташук з Тернополя. Дівчинка – номінантка серед багатьох тисяч учасників у напрямку «Літературні твори». Та ніщо в країні тій не мінялось зовсім. На дорогах там багнюка – і ні школи, ні кіно там не бачили давно. Сіру, сіро, хмуро, непривітно. Все було в країні тій. А король розкошував та все золото рахував. Художникам легше. Вони так оглянули, порадилися. А попробуй вникнути в текст і між рядками прочитати, вишукати оце все. І зрозуміло, що кожен з членів журі має свою думку. І треба інколи вміти і відстояти те, що ти прочитав між рядками, відчув, що та робота буде гідно оцінена, як це було цього року. Я так тішилася, коли побачила на сайті, що наша дитина, знаєте, може, ну, дитина – це само собою, але завжди пише «Тернопіль». Я хочу побажати вам творчого потенціалу. Дивлячись на ваші твори, розумієш, ви такі молоді, юні, і у вас такий природній талант. Звичайно, цей талант можна пов'язати із вашими вчителями, з вашими батьками, тому що вони надихають, вони підтримують вас на такі творчі, можна сказати, процеси. Ми навіть старші не можемо осмислити того, як ви це все розумієте. Відзначаючи дітей подарунками, солодощами і дипломами, організатори конкурсу мотивували юних митців до нових творчих здобутків.